такі з сумом очі глибокі. Оця свічечка, оце таїнство писання, оце така, знаєте, якась пригніченість у того, що немає такої волі в роботі. От оце мене дуже вразило. Над вишиванням улюбленого портрета Шевченка майстриня та організаторка виставки використала 1500 мотків ниток та один місяць. Розповідає, для виставки образ та слово Кобзаря у вишивці 74 роботи підготували 76 вишивальниць та один вишивальник. Автор розробок Григорій Кісіль. Саме він створив цілу книгу портретів та афоризмів великого пророка. Та вже під час підготовки виставки чоловік пішов із життя. Протягом року вишивали ці всі роботи. Григорій Олексійович заповів цей проект саме в Чернечій горі, там, де прах могила Тараса Шевченка і де найбільше до нього народної любові. На відкритті співають українські пісні та читають вірші Кобзаря. Побачити виставку зібралися чимало охочих. Роботи всі надзвичайно різні, цікаві, і мені навіть важко якусь виділити із них. Він не тільки відомий як поет, так, як письменник, там художник, а ми знаємо, як хороший публіциста, журналіста. І цим також мене приваблює ця постать, тому що про нього, такі постаті, в такій ролі знають набагато менше. Портрети, які вишиті руками людей, мене захоплює. Майстерність, то є вишуканість, то треба мати очі і руки, і все на світі. Я їм вдячна за таке, то є на віка. Це вишите полотнище «Україна нас єднає». Воно 16 разів побувало на сході нашої України. Його створювали майстрині з десятків українських міст та наші військовики. У цих портретах, вишитих червоними і чорними нитками, істинна любов до Шевченка. Адже вишивають, як і пишуть, від щирого серця, каже письменник Василь Густі. Саме ця виставка відбувається тепер, коли ми, як кажуть, вона стала чудовим заспівом у підготовці до величних свят, до яких ми готуємось, до яких йдемо, до яких як до Великодня йдемо. Це день нашого державного прапора і день незалежності України. Я україночка, я українка, моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя.